Повертаємося до студії. Анна Андрієвська теж мала бігти, тому ми зараз у трьох з нами залишається Лариса Івшина і Наталя Іщенко. І ми зараз поговоримо, ну, до речі, це про те, де ви були, кожна з вас має до цього відношення. 14 грудня 2016 року ви в редакції газети «День» зібрали круглий стіл. Круглий стіл, в якому обговорювали актуальні проблеми в медіасфері і намагалися знайти відповідь на головний вопрос. Питання, чи готове медіатовариство до відкритої розмови у пошуку спільних сенсів в країні, в якій вже третій рік іде гібридна війна. От Микола Семена – це теж частина гібридної війни. Бо ми вже говорили минулого разу про це, що Микола Семена – це український журналіст, знаний український журналіст, який підтримав кримських татарів. І саме за це він і був заарештований. До речі, як і інші українські дисиденти, вони ж теж підтримують. Це ж традиція – підтримувати кримсько-татарський народ. І от зараз ми говоримо про те, чи готова українське медіатовариство. У мене питання, я просто знаю передісторію, але навіщо, чому взагалі виникло таке питання? Можете пояснити? Так. 20 років газеті «День», 20 років я редактор цієї газети, і я весь час намагалася шукати союзників для платформи, яку, мені здається, газета «День» уособлює. І це було завжди доволі складно. З різних причин. Ми вже трошки про них проговорили. І розрізненість середовища, і ці два важливих Рубікони, може бути Рубікон 1, а в нас виявилось ніби 2, які українська журналістика не подолала. Тобто ми не змогли ще виробити спільну ціннісну мову за багато років. Тому кожного разу, я казала, газета «День» – це 20 років альтернативної історії. А зараз це не третій Рубікон. А ось зараз, якраз під час війни, підійшла нова хвиля, або, можна сказати, повернулися деякі з моїх давніх знайомих, але мені здається, вони трохи навіть свіжішими і оновленими. Чому? Тому що справді це дуже велике випробування війна, яка викристалізувала те, що живе є в душі людини, все-таки зайняти позицію. І я, коли побачила, що у нашої думки про те, чи можна ухилятися від вибору під час війни, є союзники. Це, зокрема, була і реакція на оці спілчанські діалоги з спілкою ворога під знаком «Дві країни, одна професія». Ми були категорично проти того, що це одна професія, тому що, як пише навіть той же Ігор Яковенко, професія російських журналістів – пропаганда, схвалення агресії Кремля, відторгнення Криму, війна на Донбасі. Як може бути одна професія України-загарбника і країни-жертви? Тому, звісно, я тільки бачила тоді, ну просто це важливо було, скільки з'явилося нових голосів. Наталя Іщенко, з якою свого часу ми працювали в одній газеті, теж мене просто порадувала тоді своєю позицією, багато інших людей, ну, які ще не проявились. До речі, коли ми зробили круглий стіл, союзників було зовсім мало, але потім ми запропонували підписати цей меморандум. Ну, спілці зразу там була така нервова реакція. Вони подумали, деякі навіть говорили і писали, що я претендую на те, щоб там розколоти спілку, самі стати головним спілчанським начальником. Смішні різні речі, мене це ніколи особливо ніяким чином не цікавило. Але мова повинна була пройти про платформу, і вона відбулася. Звісно, я би хотіла, щоб все-таки вона продовжувалася, тому що там, ви бачите, в підписах є потужні особистості, які мають великий вплив і на суспільне мовлення, як Юра Макаров, і Оля Герасимюк, яка багато років має свої ніші, свої середовища, і ще дуже багато людей в регіонах. І все-таки ми ще не маємо достатнього відчуття
що щось по-серйозному так от зрушилося. Можливо, тому що справді ці дії не оформлені. Відбувся недавно з'їзд, який ми просто висвітлювали спілки. Дуже багато учасників цього з'їзду сказали, що це було в гірших традиціях застою. Тобто це не було відвертої дискусії про сучасні виклики, не було розмови друзів, і зрештою немає відчуття, що може бути зміни і можуть бути рух. Так, це буде бажана для багатьох стабільність, але чи вона вплине на медіаспільноту? Отже, треба шукати інші форми, треба шукати інші інструменти, треба більше співпрацювати з тими цікавими журналістами, які поза спілкою давним-давно, або створювати якісь інші аргументи, тому що так чи інакше, без такої консолідації української журналістики не буде спільної мови. А мова повинна бути справді на засадах цих, які виробляють сьогоднішній час. Є потреба говорити про ставлення до тої війни, яка триває, до майбутнього країни, до багатьох речей в медіапросторі, коли вже журналістів витісняють всюди політики і багато чого ще. Так що розмова ця назріла, перезріла, і плюс її тільки в тому, що несподівано з'явилося значно більше союзників, ніж всі ці роки. Ну, це символічно ж, до речі, в Росії журналістів витисли, до речі, витисли пропагандисти, у нас політики. Це дуже символічно. Ну, у нас українська журналістика мала завжди трохи більше свободи, але була дуже слабкою. А російська журналістика, незважаючи на всі там жахи існування, вона була позиційно часто сильнішою, незважаючи на куці обмеження. Правда, ну, можливо, це традиція там давньої публіцистики так позначилася, але тим не менше, навіть зараз поставлені на службу пропаганді Кремля, вони там по всіх каналах розривають українські питання і так болотять дубиною своїх глядачів, що на цьому фоні анемічна українська журналістика, яка абсолютно не здатна захищатися і себе захистити, вона потребує хорошого тонусу. Знаєте, тобто тут потрібна жорстка, серйозна розмова про принципи і погляди. Ну як може бути це таке в гібридному світі? Ну, насправді так, вони розривають Україну. А у нас в ЗМІ політики розривають один одного знову з тим фундаментальним питанням Вітя або Юля. Так. А українські журналісти, ви не будете заперечувати, вони давно включені в цей контекст. Взагалі-то так. Я свого часу говорила, що провина журналістів, в мене було таке велике канонічне інтерв'ю в 2004 році. Як це смішно не звучить, ну так давно. Я посміюсь над цим, тому що я його багато разів повторювала про те, що українська журналістика відповідальна за спотворення системи координат. Тому що є діти теперішні, які приходять вже в журналістику, вони кажуть, ні, ми теж поза політикою. Ні, прекрасна історія. Політика пронизує всю професію. Не може бути журналіст поза політикою. Йому треба дуже добре в усьому розбиратися. Йому треба розуміти значно більше, ніж він собі уявляє, для того, щоб не потрапити в лабети політика. Насправді, от що я хотіла сказати стосовно журналістів поза політикою. Насправді, якщо журналісти в справі Семени позиціонують себе тільки як благодійний фонд, який фінансово допомагає діточкам, то це не журналістика, вибачте мене, це благодійна діяльність. Це тоді ми маємо сказати, що ми не займаємося журналістикою, ми займаємося благодійною діяльністю, і перереєструватися в відділення Червоного Хреста, наприклад, або Червоного полумісяця. Розумієте? Тобто у журналістики зовсім інші механізми впливу на реальність. Вони мають транслювати свою позицію. Слухайте, я згадала з цього приводу, знаєте що? В мене є товариш, який називає Міністерство інформполітики міністерством флешмобів. Ну, це так, це те, про що ви говорите. Флешмобів і акцій. Тобто, і така вона, я розумію, про що ви говорите. Ми маємо не перетворитися на благодійний фонд. Але в мене питання, чи
Оце Ми важливо. можемо спонукати благодійні фонди, щоб вони допомагали. Звісно. Тобто це ми можемо Може зробити, бути але і те, ми і те маємо інше. транслювати Можемо інформацію. допомагати, можемо впливати, можемо спонукати, але нічого з цього не замінить наявність чи відсутність позицій. І дуже часто бажання відійти від великого клопоту, мати принципи, мати погляди і мати позицію прикривається і втечею в стандарти, і тільки закривається світ від всіх інших проблем. Ось ми за стандарти. І вже улюблений плюралізм, про який я розповідала, як в українській реальності, Ну, так. він виявився абсолютною безпринципністю і підігруванням агресору в його планах захопити Донбас. А зараз вони, звісно, його теж план очевидний – зруйнувати Донбас, його в Україні назад, ну, або ні, але тим не менше, один варіант запхнути до того, щоб Україна за це ще заплатила, це ж абсолютно очевидно. І звинуватити Україну в розриві Мінських угод і всього, чого хочеш. Українська журналістика повинна моніторити всі ці ризики. І повинна бути дуже чутливою, бо вона для суспільства. Ну, це я просто, ви пам'ятаєте, нещодавно було на одному з телеканалів, коли український журналіст разом з українськими чиновниками висловився таким чином, що це Україна не хоче виконувати мінські домовленості. А чому ви на Росію киваєте? Що ви самі зробили? Тобто і це ковтається. Розумієте, от стоять колеги, стоять і це оце та точка зору, про яку ми говоримо. Я хотіла ще одне спитати. У мене ще одне питання, яке я розумію, що воно дуже таке слизьке, про поїздки на окуповану територію, тим паче в Крим, тому що у нас є такі прецеденти, тобто люди їдуть начебто на, ну і не начебто, вони дійсно їдуть. Українські журналісти їдуть на висвітлення цих судових процесів. Потім з'являються те, про що говорила Діана Дуцик, і чомусь вона говорила сьогодні це, з'являється серія якихось сюжетів про те, як в Криму люди живуть, скільки там коштує морковка. От, тобто ми говоримо про те, що там людей саджають, а потім ми порівнюємо ціни, як там морква, вона там вже нагрілася, не нагрілася, чи можна на пляжик. Ну, тобто, ну, це якийсь жах, розумієте? От є певні, і це ж теж дискусія, чи маємо ми туди їхати, щоб підтримати своїх. Чи маємо ми навпаки ігнорувати акредитацію окупантську, і якщо їхати, то їхати підпільно? Ну, бачите, це так само обговорювалося у випадку з Надією Савченко і її поїздками до окупованих Донбасу і Луганська. Тоді ніби це було більш очевидно. Так що все-таки не треба робити вигляд, що це якась дружня зараз там стоїть сила. Це вороги, які вбили дуже багато і військових, і мирних українців. І це просто треба зрозуміти, це вороги. І це не якась дружня історія, що ми можемо взяти акредитацію і поїхати подивитися місця, де розпинали і розпороли живіт Володимиру Рибаку. Але говорити ми будемо про ціни на базарі. Ні, навіть якщо б ми от уявили собі, що можна отримати акредитацію свого ворога. Розумієте, це таке уявлення про таку надпланетну журналістику, яка не має відношення до свого народу, а десь там живе в імперіях, і вона здатна їздити по світу, і це волонтерство. Насправді я знаю, звідки і стрінгерство. це пішло. Це тому, що ми намагаємося, я тут прочитала майже всі підручники і настанови, які дають міжнародні організації. Насправді вони спрямовані на міжнародних журналістів. Не на локальних, не на українських журналістів, не на українські медіа. Їхати, це ж... Так, і все це збалансовані стандарти, вони... Там навіть, коли цитування, Наталя, іноді зберігається цей сайт кусок миротворець, це була та ж сама історія. За Ми говоримо про стандарти. позицію українців, які зазнали агресії, і перед нами ворог. По відношенню до міжнародного співтовариства, вони можуть бути на нашій стороні, але тим не менше це не їхня історія. Це не їхня. І саме тому от всі ці настанови щодо поїздок на окуповану територію, це мають робити міжнародні ЗМІ. Міжнародні Дивіться, ЗМІ, а є українські, вони або Мають позицію або не мають. Ні, вони або попадуть до тюрми, як Семена,
Ну так. Або стануть зрадниками Дивіться, є такі- свого громадянства. Розумієте? Тут немає середини, тому що вони учасники конфлікту. От ми говоримо про певний розкол, який вже є в медіаспільноті, на тих, хто намагається бути над своєю країною, і тих, кого звинувачують у непомірному радикалізмі. Дивіться, є таке, є в юриспруденції такий термін легалізація дії. Тобто, якщо я, наприклад, говорю, що в мене там хтось крав будинок, але я приходжу і того, хто в мене крав цей будинок, підписую з ним оренду і сплачую йому оренду, він фактично в суді. Коли дійде справа до суду по моєму майну, він покаже цей договір і скаже, що пробачте, але вона мені оренду сплачувала, тобто вона визнає моє право. Те саме відбувається, коли ми беремо акредитацію окупантів. Ми фактично, українська журналістика стає знаряддям легалізації дією Так, оцього ворожого захоплення. Вона визнає їхнє право давати їм акредитацію. А як Це- тоді висвітлювати? Українська журналістика не може висвітлювати ситуацію всередині. І справа в тому, що Наталя це абсолютно точно підкреслила, ми про це говоримо, це міжнародна журналістика. А внутрішня журналістика може говорити про це зовсім інакше. Звісно, ми Треба теж маємо якісь розрізняти. джерела, да, тому що тут ми стаємо, ну, правда, українська внутрішня ситуація доволі складна, ми можемо теж про це сказати, політична і законодавча. Тому тут дуже сильний внутрішній камертон, ну, моральний у кожного, повинен теж спрацювати. Як ти повинен діяти в цій ситуації? Тому що з самого початку це була антитерористична операція, а з самого початку окуповані території, анексований Крим не мали дуже чіткого визначення. І ось Аня перед тим говорила, до речі, щоб у глядачів не склалося враження, що тільки ми з Наташою взагалі не маємо чим зайнятися сьогодні. Тому ми сидимо, всі пішли. Ні, нам є чим Є зайнятися. чим зайнятися, але це справді дуже важлива тема. Просто коли російська журналістика реагувала як на захоплення Криму. Я пригадую, що саме в цей час у Києві був великий форум під патронатом ніби Ходорковського з одного боку і Третьої Республіки, яку тоді очолював Луценко, і була така велика міжнародна, велика тусовка. Приїхали всі зірки, чолі там з «Ехом Москви», і «Дождем», і всі. І ось тільки кілька людей, які є авторами дня, вони реально було видно, що вони зайняли позицію, яка буде на майбутнє визначати загалом їхню біографію. А всі інші комфортно, конформістські. Тут була Латиніна, наскільки я розумію, було дуже багато. Було налаштовані на те, що ну що так сталося, ну ви розумієте самі, ви, може, там винуваті, ви не захищалися, ви проборгали, ну вже так як сталося, так і сталося. І один з дуже-дуже хороших моїх знайомих давніх, редактор потужної російської газети, сказав мені: Лариса, з таким сочувствием, і що? От ми з тобою більше не встретимося в Алушті. Це прекрасно. Тобто говорили, балакали, виявилося, що він таки збирається їздити, хоч він має ліберальні погляди і все інше, але для нього це важливо. Розумієте? А для українців це стало дуже головним питанням. Як ми визначаємося? Тому що це конфлікт на десятиліття. І крім всього іншого, я маю на увазі з Росією. Ви пригадаєте, коли президент другий Кучма після захоплення Криму вийшов з заявою? Що він сказав? Що Крим уже не повернеш. Да? А це ще було перед тим, коли він став у нас на чолі Мінського процесу. Це теж процес, що він там робить. Дуже складна історія для українських журналістів. У мене насправді таке буквально кілька рядків, що я вважаю, що справа Семени, що він написав, тому що він відчував себе в українському Криму. Він до кінця не розумів, що це територія, яка окупована. Мене таке враження, що він змовлявся це розуміти. Тому писав як українець. І саме тому, що журналістське середовище це транслює цю думку. Воно просуває якраз, що треба їхати і писати. Ну, хтось напише про ціни на моркву, а хтось напише
щось з чим Кремль не буде згодний. Розумієте? Тобто, насправді, це дуже небезпечно закликати журналістів українських їхати, тому що ми не знаємо, ті журналісти, які закликають це робити, я не впевнена, що вони бачили всі справи всіх журналістів. Можливо, там вони тільки перетнуть кордон і все. У мене, знаєте, що пригадалося мені? Чеченська заклик. війна, оця історія, коли, пам'ятаєте, от перша ще чеченська, от ще до Путіна, дуже багато російських журналістів з'їздили туди. Написали, до речі, про ціни на морку. Ну, оця говорільня на фоні війни, справді, не про війну як факт, а про те, як там хтось живе, як там люди. Тобто, з одного боку, веселі картинки, пострілюють, так, тут хтось плаче, і тут хтось плаче. Але от немає позиції тієї, що це треба припинити негайно, бо це ганьбить країну. От саме через російську журналістику тоді, це перебування у військовому стані, Росія як країна, яка постійно з кимось воює, воно насаджувалося саме через ці поїздки в Грозний. Бо перший раз і другий, тому що ми пам'ятаємо, були купа серія репортажів і для російських телеканалів, де там наші воюють, там сепаратисти відбиваються. Це так звучало. І зараз ми говоримо про Крим, татари там, так, кримських татарів десь там когось арештували, а іншим подобається, там, зарплати виросли, ціни теж, але ж... Бачите, всюди є ці спокуси, які йдуть від влади, і, скажімо, російські журналісти, ці є історія Анни Політковської, уродженої Мазепи, яка могла би бути і для українських журналістів, і для російських журналістів символом об'єднання. Тому що вона говорила про війну. Вона була людиною великої позиції і дуже таких... Але це журналістика. Але це журналістика. І крім всього іншого, і в Україні такої журналістики величезний дефіцит. І в Росії вже майже її немає. Але натомість Кремль був, звичайно, таким розсадником спокусливих технологій, де під різним соусом опрацьовували і журналістів, і таких чудових акторів, як Чулпан, і таких різних волонтерів, з яких створювали симулякри благодійності, які там... Доктор Ліза. Це все технології сучасного гібридного часу. До речі, дуже важливо. Насправді, я працювала в журналістиці 23 роки тому, потім я пішла якраз в комунікації і в політтехнології, в пропаганду, і про це потім я повернулася. Але, тим не менш, я все дуже добре розумію, і я можу сказати, що ми маємо розуміти, що тут обговорюють ці питання, які ми сьогодні, справи Семени, журналісти, так? Союз журналістів, наш спілка журналістів. А з того боку цим займаються тільки спецслужби, політтехнологи і пропаганда. Оце, до речі, дуже слушне зауваження. І чого насправді це зрозуміло всім, хто колись займався взагалі якимось технологіями. І цього вперто не хочуть бачити лідери нашої медіаспільноти. Я не розумію, чому. Тобто я здогадуюсь, але я не хочу цьому вірити. А тому, коли ми починали нашу розмову, я сказала про 3 таких складних для простого діалогу варіанти. Як, по-перше, те, що держава повинна мати інструменти, тому що захист Семени і те, що світ знає про Україну в війні, це дуже близькі речі. А це і іномовлення, яке стає, і англомовна преса, і голоси впливові з України, які здатні почути, щоб ми говорили і транслювали ті речі, які здатні розуміти розумний світ. Не наші якісь заплутані там теми, то сьогодні у нас один варіант відповіді, що з нами відбувається, завтра інший. І через це
інструментальність зміцнення. А, звісно, проти спецслужб, проти кремлівської пропагандистської машини одинакам дуже складно. Через те ми говоримо, що все-таки спільнота, це медіаплатформа, це спільність поглядів і принципів. Це дуже важливі речі. Без цього ми будемо плавати. Це відкрита дискусія, ніякого тут. В чому різниця? Тут ми намагаємося громадянське суспільство нібито мобілізувати для спротиву. А нам просто стоїть жахлива Але ми машина. говоримо ми маємо вже завершувати. І от це важливе питання, на якому ми завершуємо. Про те, що дійсно з того боку там протистоять Україні, а це саме Україна. В тому числі і кримські всі ці кейси. Україні протистоять спецслужби. Російські спецслужби. І питання в тому, чи може одна людина, один журналіст протистояти. Ну, це питання. Але те, що спецслужба може протистояти спільнота, це безумовно. І ми вже говорили про те, що в 2011 році, я просто наводжу це як приклад, коли в газеті «День» з'явилося інтерв'ю, де Мустафа Джемілєв говорив про те, що в нього є документи, він говорив, він показував, настоював на тому, що російські спецслужби ведуть боротьбу проти кримсько-татарського народу, проти Меджлісу, намагаються інтегрувати своїх агентів впливу, тому що вони хочуть захопити український Крим. Це вважалося маргінезом. От саме ця думка. І ми постійно говоримо про те, що було б, якщо б, наприклад, на момент анексії у нас була інша армія, інші політики, якщо б у нас були визнані, наприклад, кримсько-татарська політична суб'єктність, що було б, чи могло б це якось завадити анексії? Я не знаю. Але якщо б у нас була журналістська спільнота на той період, яка б відреагувала вчасно в 4-му, в 9-му, в 94-му році, в 8-му році на всі ці виклики, які були, які ми, як кримчани, бачили. Я думаю, що ніякої анексії не було би. На все добре. Зустрінемося в вільному Криму.